Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі насіння, назва культури на декількох мовах та назва самого гібриду. В нашому випадку це червонокачанна капуста «Лєктро». Також зазначено, що насіння презенційне та фракція, чим оброблене. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий термін придатності, зображення застереження щодо використання та інформація на декількох мовах щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.